Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо наш діалог із громадою. Сьогодні він не дуже звичному форматі, проходить в таких, скажімо так, похідних умовах, але тим не менше воно не заважає нашому спілкуванню, відповіді на питання і можливості спробувати вирішити ті проблеми, які ви піднімаєте. Так, я буду читати. З ноутбука пишемо на телефон, але ще раз кажу, це нам не буде заважати. Взагалі нові формати, різні формати, воно так якби нормально. Робоча обстановка, скажімо так. Їдемо, Микола. Ви бачите, в якому стані готель Карпати? Дякую пані Диці, що кинула пост в Фейсбук. Готель Карпати вже багато років, він, напевно, десятків як проданий. Він знаходиться в приватній власності і, на жаль, впливу міська рада на ці процеси немає. Нам би хотілося якось постаратися виправити. Я звертався, в тому числі публічно звертався до військової адміністрації, щоб воєнний стан можна було вирішити це питання. Ну, на жаль, воно не вирішено. Василь Зятюк. Доброго дня, міський голова. Біля музею не доставлена бруківка на тротуарі, спереду музею і ззаді музею, коли питання буде вирішено. Депутат по округу Андрій Маєвський вже спрямував там частину коштів з програми соцеконому, відповідно, зараз буде робитись. Артур, доброго дня, Іван Ярославович, проведіть асфальтування парковки Чорновола 2, бо неможливо паркуватись на камінні не кожного джипи. Дуже важко зараз сказати, що ми парковки всі заасфальтуємо. Вже в місті почали робити з дороги, ремонт доріг емульсійно-щебеневим способом. Цього тижня обіцяє заїхати техніка. Будемо асфальтувати, але ну, коштів поки що на парковки в нас не закладено в бюджеті. Спробуємо в наступному півріччі при перегляді бюджету за півроку закласти кошти на, ну, принаймні на тротуари. Якщо вистачить, то і на парковки. Андрій, доброго дня. Виставляли пост за бруківку перед кінотеатром, але порядок необхідно навести за готелем. Спочатку краще його знести, побудувати будинок новий, реставрацію більше грошей, чим будувати новий. Так немає тріщини цей готель. Ну, вже відповідав, це приватна власність і впливу на них немає. Микола Іванович, доброго дня, шановний пане мер. Ви так останнім часом... Так, питання. То на каналі Галичина і Рає, то вам вже не вгодив попередній начальник поліції, що ви поставили нового, в долині багато вільних приміщень за вокзалом, там можна зробити завод. Ну, питання не дуже зрозуміло, що мається на увазі. Міський голова не призначає, не звільняє начальника поліції, це робить керівник головного управління обласного. І це було зроблено, а міські голови до сфери компетенції відділу входять там Долина, Вигода, Болехів. Відповідно, ми були присутні на цьому представленню, це і правильно, так, щоб органи місцевого самоврядування були в курсі таких призначень, були присутні, вели тісний діалог і співпрацю. Мирон Данилович, пане мер, потрібно міняти лампочки в фонарях біля куля біля будинку Степана Бандери 3 від магазину Перлина до стадіону. Дуже темно, лампочки перегоріли, деякі вже не світять. Прошу вас, зреагуйте, не ігноруйте звернення. Зреагуємо, доручення комунгоспу замінити. Оріховський Саша, чому в долині немає громадських буравель? Беранлень, куди ходити по потребі. Я публікував недавно, в будинку культури ми відремонтували за допомоги меценатів в биральні. Вони є відкриті постійно. Що стосується громадських, була ідея міського голови встановити і біля нашого парку, щоб ми там
весняно-літній період, люди мали куди піти і так далі. Але, на жаль, депутати не підтримали таку пропозицію, не проголосували, не виділяли кошти, тому, на жаль, немає. Працюйте зі своїми депутатами, я обов'язково буду піднімати це питання і хочу, щоб депутати за це проголосували. Є гарні приклади, в тому ж самому Болехові. Чудова громадська обиральня і функціонує, працює, і я думаю, це правильно. Далі. Оксана, чи можна вирішити проблемну частину дороги село Малатуля? Там вже не можна ні об'їхати, ні пройти. Центральна дорога. Дякую, пані Оксана. Кожен день туди їжджу. І мене також серце болить. Дорога на балансі ДП «Дороги Прикарпаття». На жаль, вони самі не ремонтують і дозволу нам ремонтувати не дають. Без отримання такого дозволу використання коштів на ту дорогу контролюючими органами розцінюється як нецільове використання коштів. Тому, на жаль, ми не можемо це робити. Або це робить балансоутримувач ДП «Дороги Прикарпаття», або вони дадуть нам дозвіл, ми готові її зробити. На жаль, поки що, вже другий місяць дозволу ми не можемо отримати. Олександр, доброго дня, Іван Ярославович. На Чорновола 2 на парковці проведіть асфальтування щебнем земульцею, так як на дорогах використовували, але в нижній шар Чорнова і для закріпки, якщо поки не планується асфальтування, вже буде краще, ніж каміння. Депутат Маївський відділ кошти на парковку по Чорновола 2, щебень земульцею і розмітка. Будемо працювати, дякую. Володимир, доброго дня, Іван Ярослав. Скарга на депутата Маївського по вулиці Степана Бандера 5. Депутат виділив забагато коштів на тротуари. Всі мають, що він там живе і хоче, щоб йому було зручно. Сусідам, але є інші українки, потребують ремонту. Проспект Незалежності 13, Чорновола 2 і проспект Незалежності 7. Дайте чітку відповідь на питання. Я не розумію чіткого питання. Депутатська діяльність, вона... не передбачаю впливу голови на депутата. Якось його заставити спрямовувати туди чи не туди кошти соцеконому програми, це неможливо. Депутати визначають самі, вони можуть радитися старостами, якщо є це по селах. Вони мали би радитись жителями будинків, коли це є в місті. Тому працюйте своїм депутатом, я думаю, тих ресурсів, які є цього року, звичайно, не вистачить на весь округ, але у порядку черговості, я думаю, це можна зробити. Кордесевич Андрій. Доброго дня, шановний голова. То правда, що ваш заступник Іван Пастух буде будувати на озері приміщення на місці згорівшої споруди? Неправда. Наскільки мені відомо, то не мій заступник купив ту будівлю. Євген, доброго дня, пане Дирів. Старий готель «Карпати» краще знести, чим проводити там ремонт. На місці готелю побудувати будинок. Готель має тріщини, грибок, аналогічне приміщення. Відповідав на це питання. Це є приватна власність. І, на жаль, ми не можемо там його чи зносити, чи ремонтувати, чи ще щось робити з ним. Мирон, доброго дня. Колись комунгосп пробив парковку по Чорновола 6 з Бруківки. Чого тепер не роблять так само? І тепер можна робити. Питання тільки в коштах, у виділенні коштів. Коли в нас будуть ресурси виділити кошти на брукування парковок, тоді і будемо це робити. Петро, доброго дня. Вже на вулицях трави. Якщо бригада не справляється, то потрібно найняти на літній сезон додатково людей за кошти або взяти по контракту на літній період. З цим щось потрібно робити. Працюємо над покосом, і бачу не одне місто, і в Україні, і в Європі в нас не те, що не найгірша, а одна з кращих ситуацій. Справляється комунгосп, якщо в них не буде ставати там людей, то немає ніяких проблем, щоб керівник найнявши людей і закрили такі питання. Мартин, пане мер. Так, там до новобудови два заїзди, але для чого блокувати третій, мешканці будинку 14? Відповідав на це питання в попередньому дописі.
тому радіть Чорновола 14 стосовно заїзду. Нема там ніяких проблем, вирішили питання. Є там два, був третій, стопчики забрали, є й три навіть. Мирослава, пане мер, довго ви думаєте, світло вже вмикають 21.30, і як посвітить до 24, то ви не збіднієте, хоча платимо ми за освітлення місця, і ми ходимо по вулицях, швидше думаєте. Питанням освітлення займається комунгосп. Вони, не чекаючи там вказівок міського голови, бачать світловий режим, світловий день, як він міняється, і відповідно коригують час увімкнення, вимкнення зовнішнього освітлення. Що стосується оплати мешканців за це освітлення, ну то напряму ніхто не платить. Так ми платимо свої податки, і ви, і я в тому числі, для того, щоб утримувати інфраструктуру. Відповідно, опосередковано можна сказати, що ми всі платимо за це освітлення. Працюємо ми, і комунгосп працює, тут треба віддати належне, що в непростих умовах, і під час війни, і коли більше там 14 чи 15 людей мобілізовано з підприємства, там пішли служити, вони все ж таки забезпечують надання послуг на досить хорошому рівні. Олег, пане мер. Ви повелися на фейк, Прикарпаття Обленерго опублікувало у себе на сторінці, що ніяких вимкнених літом не буде, а пан не знає, що світло вимикається в 9:30, він пропонує в 9:30 вимикати, дивна людина, якщо він не ходить по вулиці, то хай подумає за молодь. Є в нас офіційні сторінки, офіційні позиції Укренерго і керівництва держави, і обласної військової адміністрації. Відповідно, коли вони повідомляють про такі речі, до них можна ставитись серйозно. Якщо це з якихось інших сторінок, то, ну, зрозуміло, в цей час багато дезінформації, і треба бути дуже уважним, фільтрувати і слідкувати за інформаційною гігієною. В Україні через офіційні засоби масової інформації було попереджено про можливі вимкнення. Це не означає, що вони будуть, але ймовірність така існує, оскільки минулої зими в опалювальний період наші атомні електростанції працювали практично на повну свою потужність для того, щоб якісно підготуватись до наступного сезону опалювального, в тому числі треба відповідні ремонти провести, технічні огляди і так далі, реакторів. Тому певний дефіцит може спостерігатися в системі. Це не означає, що буде виключення. Якщо буде сприятлива погода, ну, скажімо так, можна буде компенсувати за рахунок там фотовольтаїки, сонячних станцій, або буде достатній рівень води для роботи гідроелектростанцій. Це, відповідно, і буде компенсовано. Тому відключень може і не бути. Але до них треба бути готовим. Оце я хочу донести. Дмитро Богданович, добрий день. Я вважаю, що вуличне освітлення має світити цілу ніч там, де блокпост на кольці, бо на Хмельницькому, на близьких вантажівки їздять цілу ніч. Ну, ви маєте право на таку думку. Денис, добрий день. Хочу звернути увагу на сирену центру міста. Потрібно, щоб вона довше вила, бо поки з туалету виходжу, то вона перестає вити. Дуже часто не чую її взагалі. Вона працює так, як передбачають на це відповідні норми. Державна служба надзвичайних ситуацій такі вимоги ставить, і сирена повністю відповідає цим вимогам. Денис, пане мер, все-таки чи можна вмикати сирену через кожні 15 хвилин, 30 хвилин інтервалу забагато, потрібно, щоб частіше вила і довше? Ні, не можна. Є відповідно запрограмована. Вона так працює, якщо я не помиляюся, поміняти це неможливо. Але і потреби немає. Олексій, добрий вечір. Не слухайте туристів, не робіть на території біля кошика базар. Дякую за увагу, пане мер. Наталя, шановний, так і не почула конкретної відповіді з приводу тротуарів в місті. Таке враження, що вам родом важливість за пішохідні зони, ви ж пішки не ходите. Ось шні коляскою з дитиною приїхати неможливо. Шановна пані Наталя,
Я відповів і можу зараз повторити, що при перегляді бюджету за підсумками півроку буде пропозиція спрямувати частину коштів з перевиконання, якщо воно буде, а виглядає так, що все ж таки ми нормально попрацювали цього півроку. Принаймні зараз динаміка позитивна, і ми будемо мати якесь перевиконання, і тому я буду вносити пропозицію, щоб ми частину коштів спрямували на ремонт тротуарів. Звичайно, для прийняття такого рішення потрібно 18 голосів депутатів в залі. Якщо вони будуть, кошти будуть спрямовані. Якщо не проголосують за це депутати, відповідно і не буде кошти спрямовані. Тому працюйте також з депутатами, закликайте їх. Від мене пропозиція така буде. Сесія за підсумками півроку буде десь у липні. 6 місяців ми попрацюємо, потім проведемо певний аналіз, на це піде тиждень-півтора. Десь, я думаю, в липні вже всередині можна проводити сесію чи в 20-х числах з перегляду бюджету за підсумками півріччя. Микола, вітаю, пане меру. У мене буде запитань кілька. Перше. Мабуть, вічна проблема дороги не тільки Діброва, але й Шелуків та село Якубів. Якубів, до речі, ще й не зовсім безпечні мости. Попередні 30 років незалежності чомусь мало приділяли уваги дорогам по селах, особливо там в Діброві, в Шелукові, в Якубові. Очікувати, що за 2 роки моєї діяльності, один з яких ковід, а другий війна, дороги зразу за помахом якоїсь чарівної палички візьмуть і зробляться, це неможливо. Та очікувати таки не приходиться. І не тільки в нас, а в інших громадах. Ми, що можемо, те робимо. І мені здається, ми робимо багато. І цього року виділили безпрецедентно велику суму на ремонт доріг. Це більше 15 мільйонів тільки з нашого бюджету, з місцевого. Я переконаний, що будуть додані також кошти з обласного бюджету, і ми зможемо багато доріг зробити. Однозначно будемо робити і в Діброві, і в Солокові, і в Якубові. Друге, багатосаржальна тема, але товаще, можливо, вам вже доводилось читати думку багатьох мешканців, в тому числі і мою. Отже, суть питання: земельна ділянка, яку планують відвести для проекту органи місцевої, планують продати чи надати на тривалий термін в оренду. Та немає різниці. За великим рахунком, якщо хтось захоче з бізнесу, з підприємців облаштовувати злітно-посадкову смугу, ми готові надавати її в оренду або у власність. Тут немає різниці. Я думаю, що будь-який інвестор, який захоче вкладати серйозні кошти, звичайно, захоче або довготермінову оренду, або купити цю земельну ділянку, щоб мати її власності і мати гарантію, що там при зміні влади чи будь-яких інших потрясіннях, його власність залишиться в нього, його капіталовкладення не пропадуть. Третє. Безпека руху. У деяких коментарях суспільне обговорення соцмережі, Фейсбук, я також повідомляв, саме таких перехресть Яворів, вулиця Богдана Хмельницького, ГПЗ вулиця Богдана Хмельницького, нафтовиків Богдана Хмельницького, Довбуша Обліски, проспект Незалежності Обліски, Чорновола Обліски та Мала Туря Обліски. І на кожному з них досить проблемно повернути ліворуч з виїздом з другорядної дороги на головну. Отже, чи міська влада Чи може міська рада посприяти при встановленні критичного обмеження швидкості? Останньо у вашому записі ви самі зауважили, що швидкість населеного пункту 50 км годину. Проте, на жаль, саме тут мало хто цього дотримується. Вище вказаних ділянках. Тож, на мою думку, цілі будуть світлофори на Обліський проспект Незалежності, облаштування кільцевих розв'язок на перехрестях Мала Туря, нафтовиків Богдана Хмельницького. Потрібно розглянути можливість розширення проїжджої частини в сторону магазину ФОП «Піцкевич», якщо я не помиляюся. Адже за останні роки кількість автомобілів значно виросла, і тенденція така, що інтенсивність руху тільки буде зростати. Дякую. Дякую, Микола. Ви абсолютно праві. Є проблемні моменти, є проблемні ділянки.
планується облаштування кільцевих розв'язок. В проєкті змін до генплану вони є. В проєкті реконструкції вулиць вони є. І на Малій Турі, і по проспекту Незалежності. Щодо відновлення світлофора, ну, так само, як і кільцеві розв'язки, це, в принципі, дороговартісна штука. І ну, по перехрестю облісок і проспекту Незалежності ми звертались до служби автомобільних доріг щодо світлофорного регулювання. Ця дорога на їх балансі, а щодо комунальних доріг, які ви згадали, це безумовно ми будемо так якби робити. Тільки питання в наявних ресурсах. Як тільки буде в нас можливість, ну це мільйонні суми, так, то ми будемо робити кільцеві розв'язки також. Дякую за активність. Максим, пане мер, ви питаєте людей, навіщо вони в цю рубрику пишуть за благоустрій вуличне освітлення, і кажуть, щоб дозволяли комусь чи іншу організацію. Але я не розумію, ви що здогадуєте, що якщо всі будуть дзвонити туди, куди кажуть, то не будуть сюди писати, і ця рубрика пропаде. Мета цієї рубрики, щоб громадяни подавали різні проблеми в межах ОТГ запитання, бо інакше я не розумію, як можна питання, проблеми вам писати. Та без проблем, можна писати будь-які сюди, бачите, я зачитую всі і стараюсь відповісти, але багато є технічних питань, які можна напряму звернутися до відповідних служб, і можливо вони навіть швидше будуть вирішені, оскільки міський голова не завжди має можливість там декілька разів на день чи щодня перечитувати ці питання, а це буває там раз у тиждень чи раз у два тижні, тому з технічних питань можливо краще звернутися до відповідних служб напряму, але нема проблем, пишіть сюди. Надія, добрий день, дякую, що вирішують проблеми громад, дивлюся кожен випуск, якийсь фільм, кожен раз люди пишуть, що знову дякую вам за спілкування з нами, з громадою. Дякую, пані Надія. Андрій, пропоную започаткувати чи відновити, бо таке, здається, вже було, вести якусь премію двору за кращий благоустрій, що зробили саме мешканці двора, а не міська рада. Так заохотимо долонян покращувати своє подвір'я, місто стане цікавішим. Премія за рахунок міста тут може бути невелика сума, яку двір може витратити на ще більше покращення подвір'я свого. Дякую, Андрію, чудова ідея. Я її підтримую, питання тільки за голосуванням депутатів, щоб ми встановили таку, ну скажімо так, прийняли таку ініціативу, відповідну програму. Я доручу управлінню благоустрою, щоб вони таку програму розробили. Вона не має бути теж дуже величезною, вона може бути короткою, але суть викладена правильно. Спасибі. Пан Ігор, вітаю. Коли вже нарешті йдуть руки і кошти до водовідводу в історичній частині міста, запрошуємо на екскурсію до пожежної частини і підвалів сусідніх будинків. Можливо, вже пора якось виправити. Уявіть собі, що буде в серпні. Дякую, пане Ігор, знаємо про ту проблему. І я бачив ці озера біля нашої пожежки. І депутат по округу Іван Михайлович звертався частину коштів з програми соцеконому. Він вже туди спрямував. Якщо їх буде недостатньо, ми точно виділимо, щоб цього року цю проблему вирішити. Ілля, чи буде асфальтована дорога на ділянці від лікарні по сходах до Міцкевича? Рано чи пізно буде. Мені зараз важко сказати, коли це буде, але дороги ми цього року, ну, і навіть вже цього тижня, почнемо і асфальтувати, в тому числі вже почали, ще будемо емульсійним способом, буде асфальтування. Мар'ян, коли буде вже нарешті дорога Велика Туря? Мені важко сказати, дорога Велика Туря є на балансі ДП «Дороги Прикарпаття». Вони обіцяють цього року виділити там від 8 до 10 мільйонів на цю дорогу. Ми вже з міського бюджету виділили 6 мільйонів 600 тисяч на цю дорогу. Я сподіваюся, що десь от порядка 14,6-15 з копійками мільйонів буде. Чи достатня ця сума, аби зробити всю дорогу? Ні, недостатня. Але навіть такої суми на ту дорогу давно не виділяли. І, напевно, і ніколи.
Та, тому ми робимо те, що можемо, і як тільки там будуть проведені тендери відповідні, як буде спрямування обласних коштів, тоді та дорога і буде робитись. Іван, доброго дня, пане Дирю. Питання один. Потрібно, щоб ви дали звіт кінці червня, що ви зробили за півроку 2023, що маєте зробити до кінця, а в кінці року підбити підсумки теж перед звітом перед громадою в грудні числа 20-го. Депутати мають теж давати звіт перед громадою хоча б раз в рік, щоб що вони виконали в своїх округах. Це друге і третє, що ви часто заступників міняєте. Щодо першого питання, я стараюся, ну, на вимогу закону звітувати так, як це належить. Звіти мої є публічні. Не менше раз у рік голова звітує, але ну, практично кожного там, місяця я або записую такі відео і розказую, що ми робимо, або за допомогою там, телеканалів, чи на Галичині, чи на Раї. Я стараюся давати звіт, що ми вже зробили за якийсь період часу, а також розказати про ті плани, що ми робимо. Ну, але в принципі зауваження так якби цікаве. Можливо, в такому форматі відеозвернення чи відеозапису в червні місяці за підсумками півроку, чи за підсумками тої сесії піврічної, зробимо таке, щоб люди побачили, як ми прожили. Якщо буде можливість, звичайно, можна і відкриту зустріч зробити. В цьому плані я дуже відкритий і проблем немає. Друге, щодо депутатів звітів, так, депутати за законом мають не менше одного разу в рік звітувати перед своїми виборцями в себе на округах про те, ну, про діяльність ради і органів і свою діяльність в тому числі. Тому звертайтесь до депутатів, ну, вимагайте, щоб такі звіти були. І я переконаний, що вони неодмінно будуть. Щодо зміни заступників, ну, якби було бажання тільки міського голови, то заступники би не мінялися. Та, але є певні політичні моменти. Хтось пише заяву за власний рахунок, хтось взагалі втратив довіру. Ну, відповідно, якщо немає довіри, то немає і нормальної роботи. І тут треба міняти. І це нормальний процес. І в всьому світі, і там в різних урядах, в громадах проводяться ротації, заміни і так далі. Тому тут не треба стресувати, все нормально. Марина, доброго дня, шановний мер. Національна електрична компанія «Укренерго» просить українців обмежити споживання електроенергії з 19 до 22 години. Пані Марина, є таке поняття як пікові години чи пікові навантаження, вони зранку і ввечері. Тому і Укренерго просить, і нам слід розуміти, що в пікові навантаження краще обмежити користування електроенергією. Це допоможе системі держави. Андрій, доброго дня, міський голово. Чого ви ні разу не приїхали в міську раду на велосипеді, хоч раз можете проїхатись на велосипеді по долині? Та не проблема проїхатись на велосипеді, але я не люблю показухи ніякої, та? І ну, відповідно це робити, хоч раз проїхатись, ну, воно нічого не дає, окрім там якогось піару. Треба або вже постійно їздити, так, або ну, не їздити. Я прихильник, аби переходити на велосипеди. На жаль, ще свого не маю. Але я подумаю над цим. Дякую. Світлана, доброго дня, Іван Ярославович. Таке питання. У місті немає більше парковок для таксистів по проспекту Незалежності. Два служби стоять попри дорогу Волги і. Що їм не можна виділити парковку біля кошка, щоб вони не стояли попри дорогу. Це не є по правилам дорожнього руху. Також на вулиці Грушевського стоять, але там штрафують водії. Так само потрібно на проспекті з таксистами навести порядок. Дякую за зауваження. З'ясуємо, відправимо інспекцію. Я також погоджуюсь з цим. Не має бути на проспекті.
Олександр, доброго дня, пане Дирю. Ви так і не рішили питання з таксі по вулиці Щирих Стрільців 1. Як заїжджати в двір, парковку виділіть окремо для них, щоб не заважало жителям будинку заїжджати. Зробіть для таксистів нормальні парковки. Спробуємо і це питання вирішити щодо проспекту і щодо Січових Стрільців. Це не дуже просто, оскільки оперативний простір для цього не береться ні звідки, площі не стає більше, і відповідно просто окремо виділити, ну, це треба багато зусиль прикласти, знайти і можливо навіть поміняти місце. Я доручу це управлінню благоустрою, вони попрацюють комплексно над розташуванням, ну, місць для стоянок таксі в місті. Денис, добрий вечір. Коли вже включать світильники кулі біля ОБР Степана Бандери 1, провести провід і поміняти декілька ламп, бо половина точно робоча і все буде готово. Питання пару десятків хвилин. Ну, це так здається, що пару десятків хвилин. Завдання є для Комунгоспу, вони працюють над тим. Мирон, вітаю. Біля епіцентру рік тому ставили дві опори для освітлення. Одну біля пішохідного переходу, другу біля реку. До цих опор навіть підвели кабель, але фонарі на них не причепили. Чи можна їх встановити? Також прошу звернути увагу, від реку до церкви Ловецького не є робоча лампа. На одній опорі взагалі відсутній світильник. Бачу, що проблеми вирішуються, тому вирішив також написати. Дякую. Дякую, пане Мирон. Депутат по округу Володимир Васильович Смолій там виділив кошти, спрямував кошти з програми соцеконому на благоустрій тієї території, звідси від епіцентру і до переїзду точно. Там буде робитися зелена зона, буде робитися пішохідна доріжка із Бруківки. Також там заплановано встановлення нових опор, такі, які будуть світити на дві сторони, більша частина, ну там, що зверху на проїжджу частину, інша на тротуар, щоб можна було також безпечно ходити. Цього року, я переконаний, благоустрій буде зроблений, і та частина нашого міста стане набагато охайнішою. Шановні жителі, на цьому, в принципі, у нас питання завершилось. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що частину тих питань, які ви ставите, зможна буде вирішити. Частину будуть, ну, можливо, в тривалішому трошки процесі. Це так, ну, стосується доріг і так далі. Але дякую за вашу активність. Прошу, ну, далі писати запитання. Ми будемо пробувати вирішувати ці питання. Дякую, до нових зустрічей.